Україна на шляху європейської інтеграції поглиблюватиме торгівельні відносини з ЄС. Переваги від зони вільної торгівлі з Канадою вже відчутні, наголосив Володимир Гройсман. Прем'єр зазначив, для України це нові ринки і можливості. Фахівці отримують досвід у процесі реалізації міжнародних економічних угод і контрактів. Також уряд працює над встановленням прозорих правил, які будуть вигідними як для виробників, так і для споживачів.